Народна мудрість, моя хата з краю, нічого не знаю, давно би мала втратити актуальність. Проте через байдужість та інертність до проблем суспільства чимало з нас позбавляють себе шансу на розв'язання навіть власних негараздів. Нашим громадським об'єднанням поки зарано сподіватися на такий вплив, що мають, приміром, європейські профспілки, за плечима яких майже 200-літня історія становлення. Отже, є до чого і нам прагнути, є над чим працювати. Міжнародні експерти, які говорять, що з 2007 роком, якщо зрівнювати, наше суспільство не продвинулось зовсім. Воно знаходиться на тому ж самому рівні. Ну і представники громадських організацій це підтвердили. Розвинене громадське суспільство – це таке суспільство, в якому кожна людина почуває себе захищеною, почуває себе комфортно і відчуває гордість за те, що вона живе в цьому суспільстві і є його членом. Головне, що в нас зробилася ця організація, і головне, що люди, які в цій організації, вони ініціативні. Що не доробляє держава, і де доробляє ми. І ми вже працюємо 5-й рік. Суть в тому, що люди не хочуть займатися громадською роботою. На жаль, моя хата з краю, я нічого не знаю. Те, що недопрацьовує влада, здатна зробити свідома, державно-орієнтована, компетентна громада. Механізм співпраці простий. Влада керує, спільнота контролює. Це в ідеалі. Та деколи потрібно бути наполегливими, кажуть учасники круглого столу. Вони переконані, рецепт успішності країни – розвинуте громадське суспільство. До речі, згідно із законом про основи національної безпеки України, створення громадського суспільства віднесено до пріоритетних національних інтересів. Закони є. Далі справа за нами. Юлія Стафурова, Олександр Галян для Подільської панорами.